порядку денному чимало медійних законопроєктів, які важливі саме для реформування інформаційної сфери держави, оскільки справді над ними всі працювали вже більше ніж там 10, а то часом і 15 років, і ще в жодного парламенту до них, на жаль, не доходили руки. Мова йде в першу чергу про законопроєкт про реформування друкованих засобів масової інформації або про роздержавлення, а також внесення змін до закону про доступ до публічної інформації, який би дозволив цьому закону, який був суттєвим здобутком громадськості свого часу, працювати за європейськими стандартами і працювати без збоїв. Сьогодні ми фактично бачимо, що робота Верховної Ради знову заблокована, і є серйозний ризик, що до законопроєктів може знову не дійти, і очевидно має бути якась пропозиція з приводу того, щоб якийсь день виділявся на вузькопрофільні ініціативи, як це намагалися зробити сьогодні соціальні і інформаційні законопроекти. Однак, на жаль, цього не відбувається. Поза тим, я хочу наголосити, що вага цих законопроєктів є важливою. Якщо український парламент справді націлений на реформи, то, очевидно, треба вирішувати швидше політичні нюанси і все-таки доходити до конкретних дій, які будуть бачити люди, які будуть бачити журналісти, які будуть бачити суспільство. Інакше це справді шлях і пряма дорога в політичну кризу, якою сьогодні впевнено прямує український парламент, тому що суспільство за таких умов однозначно задається питанням, навіщо утримувати депутатів, які не приймають закони, які займаються фактично сварками, а не виконанням коаліційної угоди.